Вулиця Герцена, що в обласному центрі, знаходиться неподалік історичного центру міста. Однак у тих, хто на ній побував хоч раз, складається зовсім інше враження. Автомобілем або ж пішки, особливо в дощ, пройти тут важко, адже дорожнього покриття вулиця не бачила вже багато десятків років. Десяті дороги це витримати не можна. Коли дощ пойде, ми не можемо вийти в город. Все, в центр не можемо попасти. Лужі на лужах, можна там сфотографувати. Там такі ями на ямах, що то взагалі. Єлі з калітки вийдуть, а там і пройти невозможно. А ці дороги засиплять немножко, щебеню засиплять, а потім все, шумною закрили, і всі машини сюди йшли на Герцена. І все, перебили всі ями на ямах, то взагалі нельзя вийти, нельзя вийти. Коли дожді випадають такі лужі, що невозможно пройти, а це ж Герцена вулиця, все-таки центр Ужгорода, до центра 100 метрів, перекривають шумну вулицю, весь потік транспорту йде на Герцена. Пилюка піднімається така, що не видно, як в тумані. І там я вже не говорю, що вивісити щось чи окна відкрити. Паралельно з дорогою на вулиці відсутні декілька каналізаційних люків. Наразі вони знаходяться відкритими. І хоч місцеві вже добре знають, де вони знаходяться, перехожим слід бути уважними, особливо вночі. Адже вуличне освітлення тут хоч і є, однак більшість ліхтарів, зі слів людей, не працюють. Фонарів нема. Там той рік, як міняли стовби, з тих пір у нас взагалі не горять, тільки в кінці вулиці. Страшно ввечері вийти. Не менше клопоту мешканцям завдає земельна ділянка, яка впродовж декількох останніх років стала місцем для ночівлі безхатченків. Сміття та зарослі чагарників перетворили їх на сміттєзвалище, де люди навіть бояться підійти та суворо забороняють цього робити своїм дітям. Дітей не можна випускати. Тут вон якийсь труп, або труп, або собаки дохли. Не знаємо, що тут знаходиться тепер. Не можна пройти, вон. Тут бомжі жили коли-то, одно время бомжі були тут, розумієте? Я не знаю, чи там хтось помер, там так вже місяць воняє, що просто люди, ну неможливо вікно навіть відкрити трупами. Чи там собаки, чи там хтось є. Я просила хлопців подивитися, всі бояться туди заходити. Там от, ну, бо там спали бомжі і п'яниці, бо діти лазили десь от весною. Дивилися, каже, жінка там. І звітом, там той рік, я в цьому році не чула, гадюки виповзали. Неодноразові звернення до міської влади результатів так і не дали. Ще на початку 2016-го відповідь на колективне звернення мешканців стосовно дорожнього покриття від департаменту міського господарства була неоднозначною. А саме, роботи розпочнуться за сприятливих погодних умов. Однак, коли ж вони настануть, ніхто так і не знає.